Ну, а яка оперативна ситуація зараз на Таврійському напрямі, який охоплює лінію фронту від Херсонщини до Авдіївки Донецької області? Про це розпитаємо в Олександра Штупуна, речника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійському напрямку. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Спочатку, звісно, більше прохання, ніж питання. Будь ласка, розкажіть про оперативну ситуацію на Таврійському напрямку. Де точаться найзапекліші бої? Які, можливо, населені пункти вдалося звільнити? Можливо, підкреслюю. Українські воїни наразі стримують російські війська. Зокрема, противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив 14 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Мелітопольському напрямку наші підрозділи закріплюються на звільнених територіях. Слід зазначити, що у районах Малої Токмачки та Вербового на Запоріжжі ворог, намагаючись йти вперед, зазнав значних втрат. Загалом, внаслідок спроб хоч щось захопити або відбити, за останні дві доби ворог назавжди втратив на Таврійському напрямку 15 танків та 12 бронемашин. Загальні втрати особового складу за той же період склали 665 окупантів. Пане Олександре, статистика дійсно вражає. От минулої доби наводять деякі джерела відкриті, так що знищили там 368 окупантів, 41 із техніки. Це великі цифри. Про що це свідчить? Про інтенсивність боїв чи про точність наших воїнів? Це і те, і інше. Ну, хочу зазначити, що, наприклад, протягом останніх двох діб статистично ворог зменшив кількість авіаударів. Тобто на лінії бойового зіткнення таке собі затишшя відносне. Вчора зафіксовано всього 10 ворожих авіаційних ударів, 18 бойових зіткнень, але хочу зазначити, що ворог зменшив кількість авіаударів, але збільшив, скажімо, інтенсивність артилерійських обстрілів та обстрілів з танків. Наші хлопці відповідають. Загалом підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали 1159 вогневих завдань. Загальні втрати ворога за добу минулу склали 297 осіб, знищено 24 одиниці військової техніки, зокрема це 4 танки, 5 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем, 2 ПТРК, 2 БПЛА та 2 автомобілі, а також 2 одиниці спеціальної дорогої техніки ворога. Також ми продовжуємо нищити логістику ворога, особливо його склади з боєприпасами. Минулої доби він втратив безповоротно 3 склади. Пане Олександре, ви згадали, якщо я правильно запам'ятав, про те, що знизилася інтенсивність авіанальотів. А чи відомо у зв'язку з чим? Чому? З якої причини? Це просто статистика. Можливо, погода, можливо, не знаю, можливо, пілоти їхні захворіли. Тобто ворог, ну, скажімо так, наші хлопці зараз закопуються, і, можливо, ворог просто не хоче витрачати боєприпаси. Ну, якщо їхні пілоти захворіли, то особисто я бажаю їм, щоб невеликовно бажано, вибачайте вже за такий коментар. Якщо говорити про найскладніші задачі, що стоять перед Збройними силами України на вашому напрямі, які вони? Ну, це подальший наступ, прорив цих укріплень, що ворог накопав там. Ну, оце найважче. Але наші хлопці готові. Але для наступу, щоб не втрачати особовий склад, нам потрібна деяка підготовка перед подальшими діями. А ви згадали про укріплення, а от хочу запитати, наскільки вони серйозні, що встиг звести ворог, що це? Мініполя, системи, не знаю, тунелів, і чи вдається боротися з цими укріпленнями нашим бійцям? Звісно, ми
що не можемо розкривати нашої тактики і стратегії, але наші хлопці знайшли деякі, скажімо, слабинки ворога і роблять все можливе, щоб просуватися далі. Пане Олександре, ваш напрямок – це в тому числі і Запорізька АЕС, наскільки я розумію. А що відомо про ситуацію на ній? Можливо, якісь новини? Що відомо про дії ворога на станції? Що вони роблять взагалі? Вони продовжують тероризувати, скажімо, робочих, які там працюють, як загалом на всіх тимчасово окупованих і захоплених територіях, це терор цивільного населення, це постійні обшуки, це постійне вимагання грошей, і такі інші дії. І намагання будь-яким способом всучити російські паспорти. Так, ми неодноразово чули про те, що навіть в деяких районах окупованих тимчасово швидкі не приїздять до людей, якщо в тих немає російських паспортів. Це абсолютний жах. Пане Олександре, хочу ще одне питання вам поставити, якщо можна. Що з полоненими? Чи здаються росіяни в полон, чи, зокрема, користаються хоча б, бодай, хтось із них цією схемою, яку пропонує СБУ, щоб просто здатися в полон і вижити? На даному етапі останні 4 дні на Таврійському напрямку здачі в полон не фіксувалися, як, наприклад, попереднього тижня, коли в полон здалися близько 20 осіб російських окупантів. Натомість, наскільки я розумію, йдеться на вашому напрямку про м'ясні штурми. Зокрема, я вичитав, знову таки, у відкритих джерелах, що надходять зеки на лінію фронту. Чи це правда? Так, такі випадки зафіксовано, перекидання як з Маріуполя, так і з Луганщини. Тобто вони концентруються поблизу Токмака, як наша родна, в тому районі, в районі Роботиного, скажімо, і для якихось своїх майбутніх дій. В принципі, така ситуація по всій лінії бойового зіткнення. Пане Олександре, і останнє запитання на сьогодні точно. Це про те, чи стикалися наші бійці на вашому напрямку з мобілізованими українцями, тобто нашими громадянами, яких росіяни злочинно, всупереч всім світовим законам, мобілізували до своїх лав? Вибачте, ще раз. Чи стикалися ви з випадками, коли проти України, можливо, навіть вони не хочуть цього, але воюють наші громадяни, які на тимчасово окупованих територіях були незаконно мобілізовані до російської армії? На даний час я не знаю про такі випадки. Найближчий місяць мені невідомо на нашому напрямку про такі випадки. Але раніше, судячи з відео і також офіційних, такі випадки були. Дякую. Пане Олександре, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили, за вашу роботу. І нагадаю, що це Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійському напрямку, був у нас на зв'язку. Дякую вам ще раз. На все добре.